Вітаюся у програмі «Акценти». В минулому 2015 році рейтинг, світовий рейтинг шкіл поставив Україну на почесну 38-му позицію. Цього року рейтинг системи вищої освіти відвів нам аж 45-те місце. Після нас – Естонія, Пакистан і Філіппіни. Сьогодні говоримо про школу, про інститути, а починаємо перш за все з ЗНО. Представляю з радістю наших гостей. Наталя Барбуліна, відповідальний працівник з організацією проведення ЗНО в Полтавській області, Сергій Васильович Голуб, директор Мачухівського навчально-виховного комплексу, і Валентин Миколаївич Дворник, заступник голови приймальної комісії Української медичної стоматологічної академії. Дякую за те, що завітали. 6022-01, телефон у нашої студії, код Полтава 0532. Думаю, ви його добре знаєте і побачили щойно на своїх екранах. В ефірі працюємо півгодини, тож долучайтеся до нашої дискусії. Пані Наталі, ну, говоримо про ЗНО, тому ви, як відповідальна людина за весь регіон, перш за все, які його результати? Традиційно нам міністерство вигадує нововведення, ми не можемо один раз прийняти закон, якось по ньому вже кудись іти і рухатися. Цього року теж відбулися певні зміни. Як вам здається, на краще чи на гірше, тобто результати. Ну, а ви погоджуєтеся чи ні, вже після нас. Пані Наталі, прошу. Дякую вам. Хотіла б всіх привітати, бо сьогодні як би не було, а останній для нас, дзвінок, для всіх так. Велике свято, останні дзвоники, тому всі учні Полтавської області, і не тільки і України. Полтавської області, але й України, якраз сьогодні в останній почули шкільний дзвоник у цьому навчальному році. Тому хотілося б побажати, перш за все, тим випускникам, які вже пройшли через державну підсумкову атестацію, яка Лещата була в формі зовнішнього незалежного оцінювання, щоб сьогодні і вчора, коли вони отримували результати, і ось сьогодні і завтра, коли це отримуватимуть школа, щоб все-таки вони отримали той результат, який би для них був бажаний, з одного боку, але з іншого боку, що це був той результат, який дійсно свідчив про відповідний рівень навчальних досягнень з тих предметів, які були обрані цим випускником. В такому разі, чи справедлива та форма проведення ЗНО, яка діє в Україні наразі? Що ви думаєте? Ну, форма зовнішнього незалежного оцінювання, та, яка є, вона не тільки цього року, вона працює вже з 2008 року саме як найбільш активна, а до цього були пробні тестування. І на сьогодні говорити про можливість учнів, особливо тих, які навчаються в сільській місцевості, мають високий рівень навчальних досягнень для того, щоб вони могли конкурувати при вступі на престижні спеціальності і показували високі знання. Про це говорити можна. Є окремі моменти, можливо, пов'язані і на сьогодні розмови, я думаю, ви почуєте це і від директора школи, про те, що саме термін проведення зовнішнього незалежного оцінювання цього року з трьох предметів, які винесені на державну підсумкову атестацію в травні місяці, взагалі-то змусили і поставили школи в таку ситуацію, коли необхідно було переформатувати, будемо говорити, так, вивчення навчальних дисциплін з тим, щоб до 5 травня, коли це тестування було першим, а вони можна встигнути до такого терміну? Могли опанувати предмети. Ну, тут варіанти були різні, але на сьогодні я хочу зазначити таку річ, що все-таки до тієї думки, яка висловлювалася і на нарадах, і в соціальних мережах, от буквально сьогодні ще раз було поінформовано, що вчора на засіданні колегії Міністерства освіти і науки все-таки дослухались до тієї думки, сказали, що на наступний рік доречно було б розвести закінчення навчального року в загальноосвітніх навчальних закладах із термінами проведення зовнішнього оцінювання, оскільки тут є трішечки інша процедура і вона накладається одна на одну. В принципі, це було логічно. Ну, от саме до цього це те, що взагалі-то і висловлювалося і педагогічною громадськістю, і на рівні батьків, і учнів. І я думаю, що як таким чином все-таки це дасть можливість поетапно розділити першу частину, другу, і кожен тоді буде визначати. Ну, це про майбутнє. Як? Давайте поговоримо про цю річ. Не люблю сухі цифри. І все-таки, скільки дітей у нас склало ЗНО, скільки мало, хто залишився, може так мовити, поза бортом.
І чи не було якихось ексцесів під час? Про ексцеси я вам повинна сказати, у нас ексцесів не було. В 7 округах на 43 пунктах проходило зовнішнє незалежне оцінювання. Взагалі все пройшло стабільно і нормально. Єдине, як завжди, знайшлись ті учні, які не почули попередження, які були їм багаторазово повторені, і про заборону мати при собі під час виконання роботи мобільних телефонів. Це логічно, це навіть не треба говорити. Таких 7 осіб, хоча окремі досі намагаються довести, що якщо телефон у нього лежав в кишені, і він ним не користувався, то це все-таки, от він так вирішив, що це його право. Всі інші повинні були залишити, а окремо взята особистість могла б дозволити собі саме зрозуміла. Це. Я знаю, що міністерство вже має певні результати. Як Полтавщина виглядає в світлі цих результатів? Що я вам можу сказати? На сьогодні можна говорити тільки те, що 25 травня відбулось засідання експертної комісії щодо визначення порогового балу «Склав-не склав». 26-го відразу на наступний день на персональних сторінках учасників зовнішнього оцінювання були вивішені їх результати саме з цих трьох предметів. Швидко, оперативно. І після цього школи повинні були от буквально сьогодні отримати відомості офіційні, де будуть зазначені результати державної підсумкової атестації. Ну, я ж думаю, вам точно вже щось. Але я вам можу сказати єдине, знаєте як, от все-таки, якщо в календарному плані написано, що ця відомість повинна була бути до 31 травня, мабуть, люди прорахували, скільки часу потрібно для того, щоб внести ось ці дані в програму, щоб не було збою. На сьогоднішній день до кінця школи не отримали ці результати через те, що по-перше, виникла така технічна колізія, коли тим абітурієнтам, які не подолали поріг «склав, не склав», їм автоматично зарахували 1 бал. А це добре чи погано? Ну, розумієте, як? Мається на увазі, що коли ми говоримо про поріг «склав, не склав», це ось більше стосується вищих навчальних закладів. Ті, хто не подолали поріг «склав, не склав», вони втрачають шанс вступати до вищих навчальних закладів. Але результат державної підсумкової атестації вони матимуть. І результат це є різний. По кількості ПТУ, балів. Да, комусь для технікуму. Як правило, це для загальноосвітньої школи. ПТУ і технікуми на сьогодні ще позбавлені такого щастя, і вони не займаються цим. Але ось безпосередня школа і учасник, якщо він пороговий бал, наприклад, з української мови, встановлено на рівні 23 балів із 104 можливих, то для того, щоб отримати оцінку в бальній системі, є ось шкала, я вам хотіла її свідомо показати, ось, будь ласка, таблиця переведення цих тестових балів, і ось де прописано все те, що є. І тут є люфт, тобто учасник, який не подолав поріг «склав, не склав» і не має шанса вступати до вищого навчального закладу, він для школи може отримати від 1 до 4 балів. Це хто, вирішує директор школи? Ні. Є таблиця переведення, вона затверджена українським центром. І відповідно до цього учасник може отримати чи 1, чи 2, чи 3, чи 4. А так сталося, що ось коли формувались оці відомості, то в цьому випадку машина автоматично всім, хто не подолав поріг, вона виставила 1 бал. На персональній сторінці учасника, наприклад, 4 бали, а у відомості, на підставі якої керівник загальноосвітнього навчального закладу має перенести ці дані до додатка до атестата, ось там вийшла ось така колізія. Тому сьогодні до обіду, ось до 3 годин це виправлялося. Ну, а тепер ви уявляєте кількість звернень до
цього сайту для того, щоб отримати цей результат. Тому про результати на рівні Полтавської області ми поки що говорити не можемо. Це нереально поки що. Сергій Васильович, ну, коли ми шукали, зізнаюся, людей для цієї розмови, перетрусили, як ти знаєте, зерно для того, щоб брати кращих. Так от, коли дійшла до директора школи, нам ваші керівники сказали, що лише він, бо наймудріший і найоб'єктивніший. Зізнавайтеся, ЗНО для сільської школи, чи конкурентні ваші діти, чи вважаєте ви справедливим, що всіх ставлять в однакові в однакові умови? І що ви думаєте про українське ЗНО? Ви задоволені тією формою проведення? Якщо дотримуватися філософії, що знання, рівень освітньої компетентності випускника є єдиним засобом утвердження або самоутвердження особистості в суспільстві, якщо ми оцього принципу дотримуємося, то незалежне зовнішнє оцінювання не має собі ціни. Угу. Чому? Тому що воно, по-перше, є засобом об'єктивної, атестаційної експертизи рівня навчальних досягнень. Друге, воно є засобом стимулювання навчальної активності не тільки випускника, а й учнів нижчих класів. Третє, воно є засобом зростання підвищення рейтингу знань в середовищі учнів і батьків, тому що воно гарантує формування в їх середовищі переконаності в тому, що знання дитини будуть гарантом її успіху майбутнього після закінчення школи. Це і створення рівних можливостей, це і створення рівних умов при проходженні цієї атестаційної експертизи. І саме головне, що одержані результати викидаються на ринок конкурентних змагань. І отут спрацьовує те, що сільська школа під час незалежного зовнішнього оцінювання заявила про себе як гідного конкурента міським школам. Друге, випускник сільської школи заявив про себе, що він гідний конкурент випускника міської школи. І в загальному підсумку ми спостерігаємо ліквідацію того, що в попередні роки така офіційна, неофіційна була деградація у рейтингу, що, мовляв, от міську школу закінчили, міська школа дає знання. А сільську школу закінчили. Ну що ж ви хочете, сільська школа? А що зараз говорить про те, що ви рівні? В тому році не мали учнів, випускників, які одержали 200 балів. Але ми мали, сільська школа, мали випускників, які одержали 196 балів, 197 балів, 191 бал. У нас випускники навчаються у Київському політехнічному інституті, у Харківській академії внутрішніх справ. Тобто, а в Українській медичній стоматологічній академії вас навчаються? Навчаються. Ми маємо не одного нашого випускника, який є студентом академії, і ми маємо не одного нашого випускника, який вже є випускниками академії. Сергій Васильович, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, в чому причина, що українська школа обійшла український вуз аж на 7 позицій в світовому рейтингу? Це великий розрив для освіти. Ну, ви розумієте, що ви краще в них, солідніші, так наче виходить? Ну, будемо говорити так. З чого ж починаються наші недоліки? Ну так, це недоліки, 38-ма позиція. Наші недоліки починаються в тому, що ми нібито повинні виставити на ринок результати зовнішнього незалежного оцінювання, і там має йти чесна боротьба. А тут раптом появляються біля результатів незалежного зовнішнього оцінювання особливі умови, які виставляють вузи. І таким чином починає падати значимість ЗНО незалежного зовнішнього незалежного оцінювання.
Далі. Ми коли говоримо про, вже сьогодні говорили, про те, що створені такі умови, зокрема в цьому році, ми втратили місяць, робочий місяць навчального року, ось тільки травень розпочався процес зовнішнього незалежного оцінювання. Значить, нам треба було ущільнювати програмовий матеріал. Друге, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання в умовах ущільнення проходила в умовах тривалості навчально-виховного процесу. По 6 днів навчалися? Ні, в нас п'ятиденка. Далі, колись, я працюю директором 36 років, я пам'ятаю час, коли виокремлювався особливий період в програмі, так звана підготовка, повторення, передекзаменаційне повторення. Зараз такого періоду немає. В результаті, що ми маємо? Ми маємо просто-напросто перевантаження наших майбутніх абітурієнтів вищих навчальних закладів. Тепер давайте візьмемо такий аспект. Старша школа – це профільна школа. Це означає, що в залежності від профіля є свій навчальний план. Тобто, своя кількість навчальних годин на вивчення окремих предметів. Скажімо, профіль української філології. Українська мова в 10 класі 4 години, української літератури 4 години, в 11 класі, відповідно, 4-4. Інший профіль, він має інший розподіл годин. І до чого це приводить? Таким чином, це приводить до того, що ми садовимо наших випускників в аудиторії для проходження зовнішнього незалежного оцінювання за однакові завдання. В результаті, кажуть, так можна ввести академічний рівень завдань, рівень стандарту завдань, але постає питання, а готові ли ми наших учнів до складання зовнішнього незалежного оцінювання за завданнями академічного рівня? Не всі предмети. Угу. Тому навіть в умовах, коли є навчальний план профільної школи з чітко визначеними годинами, робочими годинами, то не всі предмети, на моє бачення, не всі предмети мають однакові умови. Ну, наприклад, я наведу. Знову беру профіль «Українська філологія». Знову ж та 4-4. Математика із варіативною частиною 5 годин. Угу. Це предмет за вибором. І другий предмет за вибором – історія України. Це обов'язковий предмет. Да, три обов'язкові, тільки ж математика і українська за вибором. Або той бери, або той. Історія України. Да. Історія України, 10 клас – 1 година, 11 клас – 1,5 години. 4-4, 5, ну там між алгеброю і геометрією. І історія України – 1. Ви натякаєте на великий розрив між предметами. Я веду мову про те, що якщо ми визначаємо на сьогоднішній день, ми визначили три предмета, постає питання, за яким принципом, чому ці предмети? Відповідь – за значимістю. Не тільки за значимістю. Але якщо дивитися по годинах, які виділили, то в даному випадку історія України в дещо ущемлених умовах. Педагоги люблять поговорити. Мене до вас запитання. Повертаємося до нашого ЗНО. Власне, все, що натворила школа, потім дістається вам. Чи ви задоволені рівнем ЗНО? Наскільки ви задоволені рівнем навчання? Чи вам не доводиться потім з першокурсниками гратися і підганяти їх рівень знань до того, що хоче Українська медична стоматологічна академія? Ну і на що ви розраховуєте цьогоріч? Ну, власне кажучи, я хочу продовжити тезу Сергія Васильовича про доступність. Угу. Про доступність і можливості отримання якісної освіти. І підтвердження цього є те, що число зарахованих абітурієнтів до академії збільшилось в сільської місцевості. Однозначно після запровадження незалежного оцінювання. І на сьогоднішній день, наприклад,
результати першого курсу зарахування говорять про те, що 50% майже у нас діти сільської місцевості. Тобто тут абсолютно позитивний момент проведення ЗНО. І крім того, до позитивів можна віднести і об'єктивність зарахування абітурієнтів до числа студентів. Це дає можливість право вузам провести набагато об'єктивніше зарахування, особливо це торкається бюджетної форми навчання. А те, що торкається якості підготовки в школі і результати складання ЗНО, тут ми спостерігаємо абсолютну кореляцію. І діти, які отримують до нас в якості абітурієнтів, у них десь середній бал співпадає з тими оцінками, з тими результатами ЗНО, які вони отримують з тих предметів, які вони обирають під час вступу. Ми навіть для себе робили такий невеличку такий аналіз, і як же ж потім студенти навчаються протягом першого курсу і останніх курсів. І от що ми помітили, що дещо трішечки знижується все ж таки рівень знань студентів. Можливо, це можна пояснити, на наш погляд, іншою системою підготовки у вищих навчальних. Або відсутністю поряд батьків, немає контролю, немає нагляду. Знаєте, медичні вузи, зокрема, вони дуже важкі, скажімо, для студентів. Не всі випускники готові до такої кількості навантаження, як вони отримують в школі. І якщо школа вчить вчитися, тоді дітям набагато легше це робити у вищих навчальних закладах. І от якщо середня школа дасть можливість дітям вчитися, от тоді буде набагато легше їм вчитися у вищих навчальних закладах. Що ви думаєте про свою 45-ту позицію? Чому вища освіта України в світовому рейтингу потрапила до топ-50? Вища освіта, на наш погляд, вона пов'язана з позицією самих університетів. Гарна освіта, якісна – це сильні університети. Я думаю, що зараз ми стоїмо на тому шляху до зміцнення матеріальної, наукової бази, потенціалу вищих навчальних закладів, і тоді ми будемо рухатися вперед, і рейтингова позиція буде набагато більша. Чим ви підкріпите свої слова, особливо покращення матеріальної позиції, тому що наука України, ви ж знаєте, що... На жаль, фінансується... Де те матеріальне? Відтік грошів з кишень вузів, і відтік наукової молодої еліти за кордон? Безумовно, це і фінансування з боку держави, це і розвиток самих вузів. Якщо торкатися медичних вузів, це створення університетських клінік, що дасть можливість нам покращити якість підготовки медичних саме спеціалістів, медиків і стоматологів, зокрема. Хто визначає сьогодні прохідний бал для української медичної стоматологічної академії? Це ви можете? Це повноваження не тільки нашої академії, це повноваження кожного з вищого навчального закладу, і може встановити для себе поріг з того чи іншого предмету, і таким чином, скажімо так, додатковий, як би можна сказати, зробити відбір. Чому? Тому що деякі вузи, багато вузів звертають на профільність предметів для того, щоб зробити акцентований відбір, професійно зорієнтована вже молодь. І от ми саме робимо це, підвищуючи поріг з біології, оскільки біологія є все-таки профільним предметом при вступі до вищих медичних навчальних закладів. Найкращим рівнем освіти як школи, так і вищої школи визначають Америку. Так от там є такий цікавий момент, що нас відрізняє вузи Америки від вузів України. Який би в тебе не був високий бал, дитина має пройти інтерв'ю скласти і там показати, якими талантами вона володіє, як вона грає, співає, яким видом спорту вона займається, яке має вона хобі і чи займається вона волонтерством. Одним словом, там такі жорсткі умови проходження. Коли вища освіта України зможе в хорошому сенсі цього слова перебирати харчами? Не сподіватися, що хоч всі прийдуть набрати у той курс. Правда, ви розумієте, мені здається, що не завжди незалежне зовнішнє оцінювання і рівень, скажімо так, знань студентів, абітурієнтів, і рівень там середнього балу атестату, і результати ЗНО, іноді вони не дадуть можливість вищим навчальним закладам саме визначити рівень знань їх компетентності і вмінь, які є вимогами до тієї чи іншої спеціальності. І тому
Здається, тут би було б логічним запровадити, можливо, якісь додаткові тести і, або інші якісь співбесіди, можливо, навіть психологічні тести на предмет, наприклад, ну, здатності студента навчатися за обраною спеціальністю і в майбутньому стати професійним. Ви будете перевіряти, там, чи боїться людина крові, не знаю, там, якихось таких моментів. От для цього, і має бути оцей бар'єр, розумієте? Специфічно. Ну, те саме, що було в педагогічному університеті, в інституті тоді, коли ще було запроваджено Іваном Андрійовичем Зізюном, коли кожен абітурієнт, який був, він обов'язково повинен був пройти співбесіду. І співбесіда проходила саме з тією метою, щоб побачили людину, чи будемо говорити зсередини, для того, щоб побачити, як вона спілкується, що вона говорить, як вона говорить. Американці скопіювали пана Зізюна. Ну, про всяк випадок, я не можу такого, але те, що це було запроваджено, я думаю, це загальновідомий факт. Ну, якщо серйозно, це те, що з радянського часу серйозно можна було би перенести сьогодні. Ми якось від цього відмовилися, від цього минулого. Треба вибирати найкраще з кожної системи, з країни, скажімо так, з освітніх програм, із системи освіти кожної країни вибирати краще і для себе випрацювати таку національну систему освіти. А ми на цьому шляху, як ви думаєте? Ну, починаємо. Пошуках. В пошуках. Це при тому, що з 2003 року, да, здається, у нас ЗНО запроваджено. 2005 починалося. 2006. Були пробні там експерименти. 10 років, а ми тільки на шляху. Ну, давайте чимось закінчимо більш позитивним, оптимістичним. Кожний побажайте що-небудь сьогодні нашим глядачам. У вас буквально по два слова, пані Наталя. Ну що ж, я думаю, що впередень тоді, коли вже будуть урочистості, коли будуть вручені атестати, і залишиться комусь скласти, особливо це стосується тих, хто буде для себе опановувати медичну спеціальність, біологію і хімію, яка буде в червні. Хотілося б побажати, щоб ті досягнення, яких випускники здобули в травні, щоб вони помножилися кращими результатами в червні завдяки більш серйозній і такій, знаєте, дорослій підготовці. І бажання їх вступити до вищого навчального закладу було підкріплено все-таки копіткою працею. Тоді буде результат. Сергій Васильович, тільки коротко, педагоги, прошу. Щоб цьогорічні успіхи випускників шкіл Полтавщини і нашої України були вагомим внеском у зростання світового рейтингу української освіти. Давайте хоча б в двадцятку потрапимо в наступному році. Давайте. Завдання вам від українців. Хочу побажати всім випускникам, майбутнім абітурієнтам отримати якомога найвищі оцінки з обраних предметів. Батькам хочу побажати терпіння і витримки. До речі, це теж суттєво. Так? І щоб всі випускники стали студентами майбутнього омріяних вузів, і зокрема нашої академії. Дякую за розмову, дякую за те, що знайшли час, завітали до нас. Дивіться програму «Акценти», ми виходимо щодня. Ну, а теперішнім майбутнім студентам, я можу чесно сказати, я вам співчуваю, тому що система освіти України, як на мене, далеко не найкраща. Будьте з нами, дивіться нас, не перемикайтеся. Дякую.